Засніжені дороги забрали життя трьох людей на Полтавщині. Там сталися одразу три аварії. Під Полтавою на дах перекинулася рейсова маршрутка. Водій не впорався з керуванням на повороті, зачепив колесами кучугуру снігу на узбіччі і з'їхав в кювет. Шпиталізація пасажирам не знадобилася. Після іншого зіткнення автобуса та маршрутки на перехресті в обласному центрі до лікарні потрапили четверо людей і троє загиблих в ДТП під Лубнами. Там на засніженій ділянці шляху Дачія, здійснюючи обгін, врізалася в вантажівку. Легковик буквально пірнув під фуру. Шансів вижити в людей у ньому не було жодних. 56-річний суддя Полтавського районного суду, його 33-річний син і 63-річний водій дачі загинули на місці.